В селі електропостачання немає 8 місяців. Внаслідок постійних обстрілів з боку окупаційних військ тут були розбиті або пошкоджені підстанція, трансформатор, повітряні лінії електропередач, як внутрішньоселищні, так і на підводі до нього. Такий вигляд має приміщення, в якому живе сім'я пані Нелі. Основний будинок вщент розбитий снарядами. Зараз люди живуть ось в цьому підсобному приміщенні. Ось, я ще навіть умудряюся і електриком варю обіди. А хто буде варити? Немає кому. Во. Варю обіди. Просять, варю на 20 чоловік, варю обіди. Во. Тут у нас плита. Так вийде, Саша. Ось, плита, дрова носимо. Отак ми живемо, отака в нас життя. Ось все, що в нас залишилося. Плита живиться з газового балону. Лампочка працює від автомобільного акумулятору. Буде світ, буде вода. Во. Буде вже трошечки краще. Світло включив, це ж не все. Да. Та буде, звісно. Так само і машинку. Да. І машинку постираєш, звісно. Стиральну машинку ми включаємо. Да. Машинка є така, полуавтомат. Включаємо генератор, стираю машинкою, звісно. Я ж кажу, ну, ми терплячі, ми українці. В Миколаїв Обленерго про хід ремонтних робіт говорять так. Ми зараз інтенсивно закінчуємо роботи в селі Прибузьке, яке, знаєте, воно попадало під постійні обстріли, знищені мережі, фактично вони там відсутні. Крім того, там відсутній трансформатор. І для початку нам це все дороговартісне, довготривалі роботи. На даний момент ми замінюємо трансформатор. До робіт енергетики змогли приступити лише після деокупації сусідніх сіл Херсонщини, звідки окупанти обстрілювали Миколаївщину. Я вдячний і місцевим жителям, які і насправді допомагають, в тому числі нашим працівникам. Але хочу сказати, що зараз і в Прибузькому, і якраз в цьому регіоні працюють не тільки бригади Миколаївобленерго. Вчора повернулися до нас львів'яни, якраз львівська бригада буде разом спільно з нашими працівниками також відновлювати мережі в цьому районі. Жителям обезживлених сіл видавали буржуйки, дрова, ремонтні набори для будинків, брезент, плівку, цвяхи тощо. На протязі цих 8 місяців ми забезпечили своїми силами і силами благодійників, їх і теплими речами, і одіялами, і подушками, і матрасами, і сухпайками, і просто пайками, які потрібні були на той момент. Люди наші, слава Богу, в тій ситуації, в даній ситуації вижили, не голодні, не холодні. Енергетики називають такі строки відновлення електропостачання. По Галіцинівській громаді ми плануємо, що до кінця січня місяця ми будемо вже заживлювати всі населені пункти. Можливо, не дійдемо до кожної хати, але як мінімум світло появиться. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина.